Хочу спитати, як молитися за дітей, які загинули внаслідок викидів. Чи потрібно давати імена цим дітям, чи давати за упокій за них? За упокій до них дається тоді, коли ми, Господи, прости всякі прогрішення, вольні, невольні, вони навіть не народилися. Вони навіть не народилися. Максимум, що про викиди, що ви можете знати, що Господь Бог звертає на вас увагу особливо. Готує вас до чогось особливого. Жертву прийняли, дитину похоронили, Господи, я зрозумів, що мені треба серйозніше ставитися до свого життя, до свого здоров'я і до свого майбутнього. Якщо ми стаємо свідками смерті, це значить, що ми повинні задумуватися над своїм життям і за своїм майбутнім. Особливо звернути на це увагу. Коли в родині хтось умирає, не всі присутні, коли вмирає там тато, чи так як в мене тато, батько помер, він лежав хворий довго, але я не був присутній, як він помирав. І не кожному Господь Бог дає можливість бути присутнім в час смерті, або бачити, або стати свідком смерті чиїсь. Ті люди, які стали свідком смерті, вони отримали від Бога особливу таке увага. Знаєте, їдеш по дорозі, такий знак оклику, трикутничок, увага. Будьте обережні. Оце що означає? І ця обережність ціною життя. І не треба, будете наймати молитви, і що будете? За прощення гріхів яких, як мене щось не народило? Чи давати імена? Ім'я дається тому, ким володієш. Господи, ти його привів, ти його забрав, ти знаєш для чого. Нехай це буде твоє дитя, твоя жертва, і як хочеш, так і називи її, Господи. А для мене, Боже, то, що ти мав сказати, я почув, і я буду уважніший в житті, я буду уважніший у молитві, і я задумаюся над своїм життям, якщо ти даєш мені такий знак. Ось як треба виходити із цього, із цієї ситуації. Христос рождається.